Sława Jezusu Chrystu. Chrystus Woskres. Нас запросили в цей концерт, тобто мене, Тараса Чубаря, і групу «Плачерів», який елемент хаосу. Ось ми почали його наводити потихеньку. Але зараз на сцені була прекрасна Оксана Муха. Пропоную ще раз подякувати. В сьогоднішньому концерті ще одне митецьке явище постійно бере участь, але про нього ще ніхто не сказав. Бачите, цю чудову писанку, таку цікаву, велику. Намалювали двоє львівських художників Юрко Кох і Оля Погрібна Кох. І багато людей розписалися на ній довкола. Зокрема, мені, наприклад, приємно, що там є підпис мого гуру Віктора Морозова. І мій також скромний підпис є. Так що браво для наших художників. Писанка називається «Червона руда». Зараз ми щось таке заграємо, що ви зможете підспівати. А куди не знає, поміж гори світ широкий тече, не вертає. Ми зустрінемо з тобою біля водограю і попросим його щиро, хай він нам заграє. Ой, попопопопопай, давай, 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 подивись, як сінуцькею п'є вода із Христа. Я зроблю тобі з тих крапель зоряне намисто. Краще я зберу джерела, з ними зроблю цимбали. Що тобі, дівчино мила, вони красно грали. Ой,
Зараз ми трошки більш такі лірико-філософські настрій йдемо на вірші Дмитра Павличка «Над морем».